бачили, пан Станик? Станик! Ваник, друже! Вы же долго шукали? Да не. Я забыл что вам сказать, вы легко знайшли полином по расквітнелих магноліях. Ось глядите, як пригожо, правда? Так. 3,5 года я добивався того, как гэтых магноліїв стало удвоє, утроє болей. А у вас на летище є ж магнолії? Ні. Як так? Як так? У вас обов'язково повинні бути магнолії. Я возьму для вас несколько саджанців, я обов'язково вам їх... Я сам приеду и посаджу их. Я боялся, что вы не приедете. Чому? Видите, уже так дивно заблудалася. Коли ласка, сядайте. Дякую. Ведаєш, за гэтыя гады ты амаль не змяніўся. Ты так само. Ды што я? Волосы сінеюць, хваробы грукаюцца, няма таго, што раньш было. Ды час такі, што здароўя не дадае. Ты адзін. У сенсі? Ну, в сенсі, за тобою... Не сочиться? Я ж сам тобі позвонив. Ну, я нічого не зауважив. Розказуй, як життя. Ну, коли як? Там. Де? Ну, я не розумію, як може чоловік нашого кшталту все гэта витримати. Ти маєш на увазі турму. А що йому ще застається? Слухай, я пам'ятаю, у тебе були проблеми з геморроєм. Треба робити операцію. А що робити? У мене є один приятель, він суд з цим геморроєм робить. Хочеш, я домовлюся? Дякую. А тебе не били? Ні. Там б'ють. Ну, часом б'ють, але політичних ні. Що вони з нас роблять? Эти бредоты. Друже, гэта бредота. Над народом панують некие подонки. А что народ? Что с нас зробили? Ну, мені не здається, що все настільки зморожено. Не, вибачай.
Фердинанді, вибачай, але ти живеш не у звичайному осередді. Ти не контактуєш з людьми, які можуть супротистояти. Друже, ти навіть не уявляєш собі, чим мушу жити я. Радуйся. Радуйся, що всього этого ти позбавлений. Ти маєш на увазі твою працю на телебаченні? О, до речі, там недавно нечто твоє показували. Ну, от ти уявити собі навіть не можеш, як ви всі покутували. Увесь час покутували. Тебе, мабуть, твердые нервы. Все это вытравить. Помышляешь, что робить, то, что ты робишь. Що ти маєш на увазі? Ну як же всіх это акції протесту, всіх это петиції, это листи, змагання. Змагання. За право чоловіка. Ну, ти не так много її роблюш. Слухай, а ты не здивишься, что я тебе так раптовно позвонил? Ну, криху. Я ведал, я так и думал, слухай. А тебе нічого не каже ім'я Яворок? Барчик? Я вельми добре його ведаю. Ти ведаєш, що з ним зробили? Натурально. Його посадили за те, що на некім виступі розказував анекдот про поліціянта, який зустрів на вулиці Пінгвіна. Почав сапсувати їм кров вже тоді, коли почав співати так, як співає. Я нечто спробував робити, але ти ж ведаєш, як у нас все. Бридко. І бридко, друже, що ще трясуться за свою корыто. Гэта цудоўна. Гэта цудоўна, што ты спрабаваў нешта рабіць. Дорогі Фердинанде, я зовсім не той, ким мене лічуть у твоїм колі. І що на фонд Яворка? Слухай, нешто, треба нешто зробити, нешто на кшталт таке інше, ведаєш, нешто, яке я не ведаю, що, далі треба нешто, ну я... Треба якусь ноту, ведаєш, ноту протесту треба. Альбо яку-небудь петицию яку-небудь. Я и запросил, я хотел с тобой поговорить на этот кон, потому что у гэтага мужчин ты больше знаешь рацию, чем я. Ти навочне маєш на увазі? Маєш на увазі нечто подобне? Ага. Ошеломляльно. Это ошеломляльно. Черт бы меня подрал! Это стипло, так сказать, стипло. Это одразу, видать, професійна рука. Слухай, я б целый день бы писал, я б такого не написал. А ну что? Слухай, ну что, вы отправили уже? Ми хочемо это Ну треба скорее, треба як можна худше поговорити. Слухай, я подумал, я ведаю, короче, коли б ти полічив гэта згодна, просто казачна, а? Что? Что ну, казачна? Мне подалося, что ты не супраць. Я не разумею, что тебе подалось, что не Ну, долучиться. Долучиться. Так. Да это, ну.
падпісаўшы гэта, я хутчэй за ўсё здабуду некую згоду. Мабыць, мяне хто-небудзь з маіх блізкіх зноў прызнае, але для вырашэння явакавага лёсу гэтага надта мала. Мяне пакараюць і хутчэй за ўсё больш, чым каго. А яшчэ падпісаўшы гэта, Ванек, ты адбіраеш у мяне прастору закулісных манёвраў, разумееш? Якая ў мяне яшчэ пакуль што ёсць. І дзякуючы якой я для яворка магу зрабіць больш карыснага, чым падпісаўшы. Так значит... На жаль. А вы злуеце, так? Не. Я поважаю ваше решение. Чому ты не можешь мне сказать правду, а, Ванек? Почему ты просто не можешь сказать мне правду? Чему ты не думаешь, что своим этим ты меня ображаешь еще больше? Я же сказал, я поважаю ваше решение. Я не дурный, Янек. Я вельми добре знаю, что значит это твое «поважаю». Я не разумею, чому ти, менавіта ти. Ванік, менавіта ти, чому ти маєш такую пиху? Я не разумею. Сказать? Так. Есть чутки, Ванік, что у турме ты говорил значно больше, чем того треба. Алло. Кто это? Ну? Что? Так это вельми добро. Это вельми добрая новина! Послушай, вот это вовсе ты можешь уже выкинуть. И он только что вышел на волю. Кто? Ну я кто? Я дурак! Ну я кто? Магнолии мои! Вы чуете меня? Вы магнолии, я дурак! Выпустили. Ты ж чудовный. Так значит, твое вмешательство было недоравным. Треба про гэта думать, Ваня! Дайте этой Магнолии. Идите, Ваня, к нам! А я помогу вам их высадить, Ваня! Ведаете, ось гэтая чаротка, не-не-не, вы с ним, что крыху член! Учите!